Він виховав тисячі дітей. Завдяки йому вони стали сильними, витривалими, мудрими. Юліан Германюк навчає їх бути успішними дзюдоїстами та чесними людьми. Заслужений тренер України з боротьби з самбо та суддя міжнародної категорії з боротьби дзюдо тепер сам потребує допомоги. Принципи дзюдо. Ви знаєте їх? Так! Да. Прошу вас назвати ці принципи. Воля, мужність, сором'язливість, повага до ворога. Бити кидок і положити свого суперника. Чесність під час боротьби, бо завжди треба чесно вигравати і, звичайно, стримано сприймати, якщо навіть поразка. Великий тренер Юліан Степанович Германюк навчив головного принципу дзюдо і нашу знімальну групу. Давня японська легенда каже, старий лікар дивився, як на дерева падає сніг. Під його важкістю зламалась гілка сосни. Інша гілка сакури прогнулась під його важкістю. Піддати, щоб перемогти – головний принцип дзюдо. Ніколи не ламається і завжди досягає своєї мети. Таким є Юліан Германюк. І цього навчив своїх учнів. Це іскусство. Це не тільки боротьба для того, щоб побідити. Это вид такой, чтобы в человеке было в комплексе все. И духовность, и скорость, и быстрота, и здоровье, и смелость. Він виховав 3 покоління чернівецьких дзюдоїстів. Нині його учні на тренування вже приводять своїх дітей. Проте зараз Юліану Германюку самому потрібна допомога. Його учні і всі небайдужі люди збирають гроші на операцію великого сенсея і судді. У нього виявили пухлину головного мозку. Впевнені, Юліан Степанович переможе будь-що, як він це робив все своє життя. Проте цього разу йому потрібна ваша допомога. Гроші можна надіслати на рахунок дружини Юліани Германюка, тим самим врятувати легенду українського спорту і великого вчителя для тисячі дітей. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.